Заяви російського диктатора почали коментувати вже європейські політики, і відтак прем'єр-міністр Польщі припустив високу ймовірність глобальної війни. За словами Дональда Туска, останні події, зокрема запуск нової ракети по Дніпру, показують реальний ризик спалаху світового конфлікту. Туск заявив, що війна в Україні вступає у вирішальну фазу і набуває драматичних масштабів. Ще прем'єр відчув наближення невідомого і закликав країни НАТО збільшити оборонні витрати. І угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що вчорашню заяву Путіна щодо удару по Дніпру мають серйозно сприйняти на Заході. Як інформує медіа 444, Орбан назвав цей обстріл відповіддю на дозвіл США застосовувати атакам по території Російської Федерації. За словами прем'єра, існує припущення, що ці ракети не могли бути націлені без допомоги американських експертів. Саме тому росіяни відреагували несподівано і сильно. Не забарився також із реакцією на заяву кремлівського злочинця і президент Сербії Олександр Вучич. Він заявив, що наближається катастрофа і закликав до перемир'я. За інформацією медіа, Вучич запевняє, що добре знає російського диктатора і той не блефує. Тому заявив політик, що попри те, що говорять Київ та Москва, припинення вогню – єдина хороша ідея.